Вітаю вас, це п'ятий канал ВІВ, і я Вікторія Сотник. Рівно 30 років тому Верховна Рада УРСР ухвалила декларацію про державний суверенітет України. Що це за документ, яку роль він зіграв, власне, у ставленні української держави, про це будемо говорити сьогодні з нашим гостем, це Іван Хома, історик. Вітаю вас, Іван. Добрий день. Отже, якщо поглянути на події тих часів, фактично, наскільки можна читати спогади очевидців, вони казали, що до кінця Радянський Союз не розумів, що таке декларація про державний суверенітет і що, які можуть бути потім рухи. Тобто казали, що це документи, і вважали навіть, що це Фількіна грамота. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, я можу відзначити, що 30 років тому дійсності в Україні, в УРСР ще на той час відбулася дійсності дуже історична подія. Це декларація про державний суверенітет, навіть фактично першу річницю декларації 16 липня 91 року за місяць до незалежності навіть відзначали як певне незалежність УРСР в рамках зновшки Радянського Союзу. Але декларація це стала таким знову ж таки ключем до виходу з Радянського Союзу, тому що знову ж таки, оцей союзний договір від 30 грудня 1922 року, який утворив Радянський Союз, отак Ленін придумав оцей формат, знову ж таки, як дати раду з тими більшовицькими республіками, де вони утвердили більшовицьку владу, тобто в певній мірі задовільнити якісь амбіції місцевих еліт і з національної точки зору, і знову ж таки, з точки зору влади, тобто ось вийшли на формат зновшки створення Радянського Союзу, але зновшки 68 років продемонстрували, що всі ці республіки, ну на той час, ще в 22-му році, це було тільки 4 республіки, але вони не мали жодного зновшки власне суверенітету, тобто їхнє законодавство, воно знову ж таки не домінувало або принаймні було пригнічене всесоюзним законодавством і тими чи іншими рішеннями. І звісно, що декларація про державний суверенітет, а Україна стала 9-ю республікою, яка проголосила цю декларацію, вона стала, от показала ключ, такий механізм, який почали шукати для того, щоб до певної міри трошки вільніше себе, достатньо добре, і з економічної, і з культурної, і з такої соціальної точки зору себе почувати в Радянському Союзі. Про шлях до незалежності фактично ми пробили дорогу саме 16 липня. Всі конститути, тобто до того ж було, знову ж таки, прописано і в Конституціях Радянського Союзу право республік на вихід, але знову ж таки відомо, що за це право, знову ж таки, можна було отримати статтю про державну зраду і розстріл, якщо ти би десь це питання поставив. Тобто реального механізму не було. Знову ж таки прописано, як республіки можуть виходити. І ось кінець 80-х, знову ж таки перебудова, економічні проблеми, якби там не було через значній мірі економічні національні питання, республіки почали шукати знову ж таки своє місце, сильне своє місце в Радянському Союзі. І кращого, знову ж таки, виходу такого вони не отримали, або отримали оце найкращий такий вихід, це проголошували декларації про державний суверенітет. І оці декларації ще фактично посилили дійсності або надали особливого значення парламентам всіх республік, тобто фактично ключовими органами влади в 15 республіках Радянського Союзу стали саме парламенти. Це теж, так би мовити, вперше вони показали свою силу, вплив, значення, бо в подальшому в багатьох випадках саме з ними починають домовлятися Горбачов з головами Верховних Рад для того, щоб домовитись про новий союзний договір після цього параду суверенітетів. Ну, якщо ми згадаємо власне історію, то першими почали власне цей рух Балтійські країни. І от серед так само спогадів от депутатів тих часів, вони згадують про те, що Україна все-таки ухвалила декларацію, ну, можна подякувати тому, що Росія перед цим буквально у червні ухвалила свою. І тут якби вже не було відмазок, так грубо кажучи, так, в Радянського Союзу, щоб заборонити. Хоча відстоювали і мітинги були по всій країні, і були такі речі. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, це очевидно, що, звичайно, цю провокацію або цей шлях до посилення власної позиції в рамках Радянського Союзу показали Естонія перша в 88-му році, Литва і Латвія, це 89-й рік, вони показали декларацію. Далі Азербайджан ще в 89-му році проголосив. І, ну, якщо ми говоримо про УРСР, дійсно, вона в цьому питанні завжди тримала такий баланс. Вона, ну, як і сьогодні, ну,
перепрошую, сьогодні, можливо, це не настільки, але цей певний ще такий комплекс, він присутній. Тобто вона дивилася на те, як буде, як поводиться Росія і опозиція в Росії до, знову ж таки, генерального секретаря Горбачова на чолі з Єльциним. І от саме якраз ви задали, 12 червня, в дійсності дуже так парадоксально виходить. Та? Тобто той, та держава, яка створила Радянський Союз, проголошує декларацію про Державний Союз від Радянського Союзу. Це очевидний процес, на той час відбувався, така була, відбувалася в Москві боротьба Москви проти Москви, Єльцина з Горбачовим. І дійсно вона теж дала можливість, або вона допомогла розвалити Радянський Союз. І саме якраз після цієї декларації, в принципі, от якраз якщо подивитися на стенограми засідання Верховної Ради УРСР з другої половини червня, початку липня, ось тоді вони достатньо дуже активізувалися і почали працювати над документом про декларацію про державний суверенітет. Нас, знаєте, що випередила в цьому питанні Молдавія. І от 16 липня зібралися і дали добро на суверенітет, тобто формально, щоб законодавство УРСР домінувало над загальним всесоюзним законодавством. Ну от у Росії святкують День Росії 12 червня, але виходить так, що це не зовсім для них свято, тому що ж мрія, блакитна мрія Путіна, це ж поновити Радянський Союз. Що ж тоді святкують? Так, дійсно, оця неоімперська влада в сучасній Росії, вона навпаки, вона дуже встидається. Ну, я б навіть не сказав, не встидається, вона уникає, знову ж таки, дискусії говорити про справжню суть, власне, цього свята День Росії. Тому що навіть певний період часу це свято розглядалося як День Незалежності Росії. Та? Тобто, якщо ми подивимося на, ну, наприклад, навіть зайдемо в Вікіпедію на кожну країну і подивимося, в більшості країн є День Незалежності. І колись мене зацікавило, думаю, коли ж в Росії День Незалежності? Та? І ти дивишся, вони якийсь певний період часу, навіть там писали 12 саме червня 90-го року. А потім вони змінили, і якщо навіть так промоніторити, то насправді це вони, знову ж таки, от сучасна неоімперська влада розуміє, що декларація про державний суверенітет Росії, ну, яка була тоді ініційована Єльциним, вона фактично якби, ну, і розвалила Радянський Союз, і тому насправді вони дуже уникають справжньої суті говорити про декларацію про державний суверенітет. Одночасно ми своїм святом, знову ж таки, декларацію, ну, якби, ми святкуємо, ми відзначаємо, ми розуміємо, що це був серйозний ключ такий для того, щоб відкрити ці двері, знову ж таки, і втекти з Радянського Союзу, з цієї тюрми народів. І, в принципі, це свято майже у всіх республіках на належному рівні відзначають. Ну, от ще цікавий такий нюанс. Це ж тоді була Українська Радянська Соціалістична Республіка. А в декларації прописано суверенітет, державний суверенітет України. І тоді, я знаю, що дуже багато дискусій з цього приводу було, але вдалося прописати, власне, України. Чому, на вашу думку, це вдалося? І чи зіграло це потім роль? Ну, я скажу так, що на той час, звичайно, що і декларація, і сам зміст декларації, як і майбутній акт, і інші, про незалежність, і багатьох інших документів, воно в багатьох випадках відбувалося завдяки тому, що вперше за час існування Радянського Союзу з березня 90-го року, тобто в парламенті УРСР була опозиція. І це вчорашні, знову ж таки, в лапках, це дисиденти, та люди, які 10, 15, 25 років відсиділи, знову ж таки, в тюрмах Радянського Союзу, нібито за зраду та, або проти Радянського Союзу. Тут вони стали депутатами, і в багатьох випадках саме вони впливали на, знову ж таки, зміст цих документів, і оці документи якраз вони так і з'являлися. Дійсно, ми побачимо, що в подальшому максимально послідовною Верховна Рада, ну, відмовиться бути або буде боятися. Та? Або голова Верховної Ради, пан Кравчук, він дивитиметься, оглядатиметься на те, що відбувається в Росії. Ну, ми побачимо, що після цього буде дуже цікава подія така, це революція на граніті. Вона в багатьох випадках теж була спровокована тим, щоб ну, Верховна Рада, уряд, в буквальному розумінні слова, не втілювали в життя суверенітет. Так? Тобто ми то проголосили, давайте працюємо, так? Дійсно, будемо ігнорувати, будемо висловлювати певні свої позиції по відношенню до Радянського Союзу. Дійсно, намагалися уникнути для того, щоб було перепідписано або все зробити для того, щоб ну, віддалити і нав'язати серйозну дискусію, бо Горбачов пропонував підписати новий союзний договір. Так? Mm-hmm. І він дуже цей процес пришвидшував. І оці процеси, які відбуваються в Україні, плюс Верховна Рада, знову ж таки,
дали можливість, ну, фактично все вести до того, що цей новий союзний договір таки і не був підписаний. І ми побачимо, що все ж таки 19 серпня 91-го року нерви не витримали не в опозиційних сил, нерви не витримали в тих чи інших, навіть суверен-комуністів, а нерви, не виявилися, не витримали в Москві, в вищого цього партійного і військового керівництва, яке організувало цей так званий путч, який в кінцевому результаті остаточно дав добро, фактично, на те, що республіки почали вже проголошувати інші документи, які називаються акти про незалежність. Тобто ось, як би там не було, і цей суверенітет в дійсності він підвішив Радянський Союз. Тому нам є насправді чим гордитися і що відзначати. Ну, ця дата, фактично, вона і заклала оцей перший наріжний камінь, так, який дозволив нам рухатись далі. Хоча, ще раз нагадую, ну, не сприймали десь до кінця, і я розумію чому, тому що, дійсно, ви згадали про дисидентів, про опозицію, їх тоді було меншість дисидентів. Так, приблизно там, ну, декілька десятків їх було, цих людей. І наскільки я пам'ятаю, саме ці люди, вони були проти того, щоб в цій декларації було прописано нюанс про те, що Україна не ядерна держава, і про те, що ми маємо тримати нейтралітет. На вашу думку, це тоді, якби цей пункт не був прописаний так, як він був прописаний, змінилася би наша доля? Ну, ви розумієте, коли ми говоримо, якщо вже так вникнути в процеси 90-91 року, я думаю, коли проголошувала декларація про державний суверенітет, насправді мало хто вірив, що через рік доведеться, знову ж таки, постане вибір проголошувати незалежність, так? Тому насправді значна частина людей і депутатів, і опозиції, ну, направду, ну, не вірила в те, що Радянський Союз так легко розлетиться. Навіть більше того, нам відомо, що знову ж таки суверенітет, парад суверенітетів спровокував вже, я тільки що відзначав, оцей дискусію, розмови, яку ініціював постійно Горбачов і пришвидшив процес підписати новий союзний договір. Але знову ж таки на той зміст, який готував він і його відповідно команда, так, де все ж таки сила центральної влади, вона залишалася дуже достатньо значимо. Ми знаємо, що відбувся більше того, навіть цілий референдум вперше в Радянському Союзі, 17 березня 91-го року, як би там не було, але оце теж такий є певний маркер, як люди, знову ж таки, про українське суспільство. Ми знаємо, більше 70% знову ж таки ж українців проголосували за збереження Радянського Союзу, правда, на засадах нового союзного договору, на засадах декларації про державний суверенітет. Тому, звичайно, що, знову ж таки, як би там не було, ця дискусія про збереження чи не збереження, дійсності вона до певної міри була така цікава, та, і знову ж таки депутати показали, що в певній мірі в мілітарному питанні вони десь не будуть намагатися домінувати над вищим керівництвом. Тобто, звичайно, що стояло питання основне, щоб законодавство це в економічній площині, це всіх тих, що ще турбували, бо економічна була криза, і при тій моделі управління з неї було вийти нереально. Ну і плюс, знову ж таки, національні, культурні питання, вони теж цікавили. А звичайно, що сили волі, бажання і розуміння, знову ж таки, так само перебрати на себе і певні мілітарні питання, окрім питання того, що українці повинні служити на території України. Звичайно. То таких глобальних, знову ж таки, дискусій на той час їх і не було. То ми потім зрозуміємо, що це от сьогодні, що це, на жаль, знову ж таки, для нас стане доленосним питання і без'ядерного статусу, і інших моментів. Ну, фактично, ми беззахисні виявились перед російською агресією момент. Тепер в короткі строки довелося освоювати знову навички, які втрачались роками. Ну, знаєте, вчимося впродовж 30 років будувати цю країну, бо попередні досвіди наші – це декілька років, так, і що би там не було, але, ну, робимо помилки, за помилками перемоги, і отак помаленьку рухаємо, виховуємо суспільство, знову ж таки, розуміти, що таке держава, що таке перевага держави. І знову ж таки, як би там не було, але ця декларація теж, вона до певної міри, ну, мала би для широкого загалу бути певним таким тим індикатором, що це була за республіка, так?
Адже ми сьогодні бачимо за останніми, знову ж таки, за останніми соціологічними опитуваннями, значна частина далі продовжує ностальгувати, так? Знову ж таки, за цією державою, але вона до кінця не розуміє, знову ж таки, суть, зміст, форму цієї держави. І, мабуть, якби ця частина суспільства розуміла, знову ж таки, то я думаю, що вона би по-інакшому сприймала. А за чим сумують, на вашу думку? Ну, якщо подивитись навіть на Радянський Союз і от на зараз те, що ми маємо, ну це зовсім інший світ. От невже ці люди не розуміють, що навіть якби при великому бажанні, якби вони мали чарівну паличку, або я не знаю, якісь магічні мали здібності, ну неможливо зліпити те, що вже відмерло, і воно не може повернутися, і треба рухатись вперед, ми маємо своє, ми маємо майбутнє в нашій країні. За чим вони ностальгують? За чим? За чергами? За чим? За тим, що вони на одному заводі працювали по 40 років? За чим? Поясніть мені. Невже вони не бачать, що в їхніх дітей зовсім інші пріоритети, прагнення і бажання, і що світ змінився кардинально? Ми бачимо, що навіть є величезна, знову ж таки, відсоток є тих, хто говорить, якби шкодує про те, що Радянський Союз розлетівся. Це тих людей і молоді, яка і не народилися в Радянському Союзі. Тоді? Тобто для них Радянський Союз – це Росія, на вашу думку? Вони асоціюють себе з Радянським Союзом з Росією? Я гадаю, вони, знову ж таки, асоціюються з Радянським Союзом, і вони асоціюються, знову ж таки, з тим, що насправді глобально не треба було в той час напрягатися, так, за тебе вже все подумали, тобто ти пішов в школу, завершив, пішов в училище чи в університет, пішов на роботу, знову ж таки тобі дали безкоштовно, це покоління, знову ж таки, десь ностальгує, яке в дійсності втратило ось такі, знову ж таки, якесь своєрідне, таку річ в кінцевому результаті, коли дійсно держава. А ми вибрали шлях ринкової економіки, демократія, це відповідальність. Так. І ностальгують ті люди, які, в принципі, не готові бути відповідальними, не готові перед собою ставити запитання не просто, що мені держава, знову ж таки, не дала, та, а ставити інше питання, яке дуже в Америці там періодично згадується, а що я цій державі дав. Так? І шкода, що значна частина людей не виховує також своїх дітей на таких засадах, що я можу вже своїй державі дати, знову ж таки, для того, щоб на певному етапі дійсності задати їй питання, що вона мені не дала або не додала. Ми пам'ятаємо про свої права, про обов'язки, часто забуваємо чомусь. Погоджуюсь, тому це дуже складне, знову ж таки, питання. Це складний процес, так би мовити, виховання, але країна вже є на 29-му році, вона, подивіться, попри різні складні моменти, такі відкати від виборів до виборів, вирішення свого майбутнього через революції, але вона рухається, знову ж таки, вперед, вона дискутує, вона демонструє, що це їй не байдуже. Всі ключові наші національні свята ми сьогодні відзначаємо, говоримо критично, переосмислюємо, так само і суверенітет. Зараз те, що саме на цей день, на таке велике свято, яке будуть визначати у Верховній Раді, призначено голосування за закон Бужанського, який, власне, ви згадали про відкат. Він відкочує назад. Мали вже з 1 вересня всі школи викладатись українською мовою навчання. Тепер хочуть цю норму забрати. Тобто, фактично, виховувати, знову ж таки, покоління, яке буде голосувати, ностальгувати за Радянським Союзом. Для мене це так. Так, це є дуже фундаментальна, знову ж таки, річ. Мова і оцей закон, і я погоджуюсь, що за нього, знову ж таки, треба боротися і відстоювати. Але я хотів відзначити, що сьогодні, якби там не було, виросла значна частина людей, яка, направду, знову ж таки, не підтримує оці закони. І це навіть серед російськомовного населення. Я от своїм знайомим в Одесу телефонував, і, знову ж таки, де їхні діти ходять саме в українську школу. Для чого? Знову ж таки, для того, щоб в майбутньому мати можливість здати добре ЗНО з української мови. Вони розуміють, якщо будуть ходити в російськомовну школу, вони не будуть позбавлені можливості успішно. Але якщо скасують ЗНО, приймуть закон Бужанського, скасують ЗНО, ми будемо мати що? Радянський Союз? Звичайно, що Радянського Союзу ми не можемо мати. В освіті, але я просто, на жаль, що ми тратимо дуже багато енергії, на жаль, на такі речі, на які ми мали не тратити. Ми мали би тратити енергію на розвиток, так, знову ж таки, свій економічний, політичний, культурний, в тому числі і мовний.
І, на жаль, знову ж таки, ту річ, яка називається мова, продовжують багато, знову ж таки, політичних сил використовувати для того, щоб сварити українське суспільство необ'єднане. Тому що я більш ніж переконаний, проблема, знову ж таки, української мови, вона, ну, якщо б її політично не підігрували, то вона би була, не була б така присутня, і насправді проблем б не було, люди б активно, знову ж таки, розвивалися, думали. Я дивлюся, я зі студентами працюю, приїжджають, у нас дуже багато вчиться студентів в Львівській політехніці з різних куточків України. В цих студентів просто прекрасна українська мова. Та, де вона здобута, знову ж таки, в середніх школах. І якби нема проблеми, жодної проблеми нема. Та вони в побуді переходять на російську мову, але на парах ти чуєш, як вони гарно, знову ж таки, відповідають, дискутують. Так що, знову ж таки, на жаль, знову ж таки, це є, цю тему мови продовжують політизувати, і це не піде в жодному випадку на користь України. Але я переконаний, ми і це подолаємо, і будемо рухатись вперед. Ну що ж, дякую вам. Це був Іван Хома, історик. Сьогодні ми говорили про визначну дату, рівно 30 років тому ухвалили державний суверенітет України. Ну що ж, я не прощаюсь, продовжуємо нашу програму буквально за декілька хвилин. Це Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Залишайтеся з нами.